Трошки новин з того часу, як вийшло попереднє відео в п'ятницю на рахунок коронавірусу в Чехії. Це те, що чехи встановили дозатори в метро для того, щоб люди дезінфікували руки. Також позакривали магазини, які відносяться до одягу та продажу різних таких непобутових товарів. Але наразі відчинені це аптеки, продуктові магазини, газетні кіоски, магазини з табачними виробами. Але сьогодні засідає засідання Чехії, і є можливість те, що вони введуть карантин по всій території Чехії ще жорсткіший. Це зачинять всі повністю магазини, такі як Tesco, Albert, там, де продають продукти. На ранок неділі кількість захворілих в Чехії становить 231 особа, але медики прогнозують, що до кінця дня число перешагне за 300. На рахунок продуктових і магазинів та аптек вони будуть працювати, але в режимі такому, що люди будуть замовляти, що їм потрібно, і, мабуть, співробітники будуть ходити і приносити їм. Але це ще, це все буде розглядатися сьогодні, і, відповідно, дамо вам знати про найсвіжіші новини вчасно. На рахунок публічного транспорту транспорт буде ходити. Тут вони хочуть якби утримати той режим, коли щоб люди їздили на роботу і працювали. Попередньо також заборонили відвідувачам заходити в кафе та ресторани. Наразі це все також зачинено, і ці кафе і ресторани виносять столик на вулицю і таким чином продають товари, і люди підтримують їх, щоб бізнес не поніс дуже великих збитків. Але оплата відбувається безконтактно, щоб люди не передавали, не було ніяких дотиків, люди не доторкалися ні до грошей, ні до чого. А вчора ввечері прийшла смс-ка на телефон від влади Чехії, так і називається влада.чр, про те, що про вступ в дію нових правил на рахунок цього карантину. Вони там все описали, вказали сайт, де можна зайти і прочитати найсвіжішу інформацію. Тобто влада Чехії, видно, розіслала на всі чеські номера цю інформацію на рахунок, ну, найсвіжішу інформацію про новини про карантин та коронавірус. Також, як результат сьогоднішнього засідання чеської влади, може бути також прийняте наступне, що всі лікарні будуть зачинені повністю і всі візити пацієнтів будуть перенесені, наскільки це можливо. Даний карантин буде діяти з 16 числа до 24, тобто мінімум 10 днів, протягом яких цей карантин буде відбуватися, а далі вже відповідно до ситуації влада Чехії розгляне інші варіанти. Ну а публічний транспорт, наприклад, як автобуси, там де є вільний прохід до водія, вони загородили такими лінтами. Там написано, що вступ до водія заборонений, відповідно, ніякий контакт з водієм не відбувається взагалі, передні двері автобусу не відчиняються. На території Чехії діє 18 сертифікованих медичних закладів, де можна перевіритись на коронавірус. Вартість 1200 крон. Список можете знайти в описі нижче. Медики радять не витрачати даремно кошти, якщо ви не були ні в одній з цих гарячих країн, в яких найбільша кількість заражених – це Італія, Іспанія і тому подібне. І також, якщо у вас немає головної болі, білі в суставах, якщо у вас немає лихоманки там і тому подібне. Просто сидіть вдома, зберігайте базові правила гігієни і мийте руки, і уникайте місць, де велика кількість людей. Але так як вже прийшла весна в Чехію, то люди замість того, щоб сидіти вдома, вони виходять в парки і гуляють там. Багатенько людей вчора бачили в парках, і також достатня кількість все ж таки їздить в міському транспорті. Тому, люди, посидьте вдома трошки та дезінфікуйте руки і не кашляйте на інших людей, прикривайтеся в будь-якому випадку.